мушу зараз піти в відпустку, оздоровити дитину, ми йдемо в перший клас, але в місті все стабільно, все працює, ведеться робота на об'єктах, фінансується, впевнений в своїй команді. Ярослав Денисович вміє керувати містом, тому протягом 2 тижнів мене не буде в місті. І розумію, що мою відсутність, мої доброзичливці в лапках можуть скористатися моєю відсутністю для того, щоб розхитати політичну ситуацію в місті. Повторюю, тому що робочі всі процеси йдуть без всяких збоїв. Є Ярослав Денисович в місті, він має законні повноваження скликати сесію. Депутати можуть ініціювати її в відсутності міського голови. Будь-які рішення, які вони там приймуть, чи недовіру виконкому, чи недовіру міському голові, чи визнання моєї роботи незадовільними, вони можуть приймати. Я буду діяти виключно в межах чинного українського законодавства.